Підприємство знаходиться у селі Бистричі Березнівського району. Туди невідомі підігнали трактор і почали вантажити у причіп цеглу. Місцевий мешканець побачив і пожалівся у міліцію. Ті приїхали. Отримати на місці пояснення від водія, куди і навіщо збирається везти будівельні матеріали, не змогли. Тому вирішили розібратися у райвідділку. Туди й поїхали. По дорозі у трактора закінчилось пальне. Поки всі думали, що робити, на місце під'їхав автомобіль «Форд Сієра» і перегородив рух транспорту. З легковика вийшло четверо чоловіків. Час цього конфлікту дільничному інспектору міліції невідомі руками та ногами почали наносити тілесні ушкодження. 34-річний оперуповноважений, аби зупинити бійку, попередив правопорушників про намір застосування табельної вогнепальної зброї. Втім, ніхто на його попередження не реагував. Працівник міліції відштовхнув нападника і здійснив один вистріл вгору з пістолета Макарова та двічі у колеса заведеної автівки, щоб запобігти її подальшому руху. Ніхто з людей не постраждав, отримав забої тільки міліціонер, якого шарпали приїжджі чоловіки. Особи двох встановлені. Це місцеві мешканці 26 та 28 років, які перебували в АТО. Один з них втік звідти. Раніше чоловіки вже також мали проблеми із законом. Тепер проти них ведеться слідство. Дали свідчення у прокуратурі. Вже встановлено дві особи, причетних до побиття правоохоронців. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 5 років.